Доброго ранку, країно! Джоні Нереваро всіх вітає, і ми продовжуємо катати Аблу. І завдання в нас місяць некромантів, так? Ну, оголошується місяць некромантів, магістр, і всі кричать надзвичайним чином. Рамінус, сер, я до вас. Тарміна сказала тобі щось, інформацію про некромантів? Так, ми з неї вибили цю інформацію. Прийшлося їй книжку піднести. Місяць на чудова робота, Данмер. Я просто не можу повірити. Рада буде дуже задоволена, і тепер ми знаємо, що там вони хочуть. Так, я ніколи не чув про це. Тінь Ревенанта, щось феноменальне, так? Якщо тут правильно вказано, то Ботієль може знати щось про це. Вона знаходиться в оранжереї в університеті. Ти до неї звертайся, Данмер, і будеш тусуватися. Дякую, прошу, нема за що. Квест апдейтед, всі кричать тут надзвичайним чином, а Джоні напрочуд задоволений, тому що який в нього капюшон, а? Ти, напевно, новачок в Арканному університеті. Наші бойові чеклуни тебе вітають. Тут привіт, всім привіт, сьогодні настрій просто чудовний. А Ботієль де, до речі, тусується? А Ботієль що дрихне, подивіться на неї, а? Я думав, вона в оранжереї, я не знаю, чи мене пустять сюди. Опа. Пускають, вони тут всі дрихнуть, ще тому що ранок дуже добрий. Серію другу підряд пишу просто. Ботієль, де ви тут знаходитеся? Ви десь тут. Ботієль, ну подивіться на неї, а? Мій леді, доброго ранку. Вуха у вас дуже смішні зранку. Так, що можу зробити для вас? Shade of the Revenant. На цікаве, Ревенант, ти кажеш, та ти що? Щось про небеса там сказано, дуже дивно. А, я згадала про небеса. Фалькар був тут деякий час назад, і він питав про схожі речі, і казав, що він досліджує щось. В нього багато записів на рахунок цього. Я боюся, що я не можу більше тобі порадити про нього. В мене тут погані справи в оранжереї, немає ніяких цих. Фалькар нещодавно пішов, я думаю, що він міг лишити тут десь свої записи. І я не буду дивитися, ну, ти їх прочитай просто. Вона мені віддає просто записку і все, Фалькара. Я ж тобі полагоду в оранжерею, чуєш? У мене ж навіть є Fortify Luck за цей квест. Давайте читаємо записку. Що там, де вона? Зараз ми тут всіх некромантів, місяць некромантів знайдемо. Тільки от цю, оцей. Швидко написана записка, значить так. Темна структура, Форт Ісіліус, Форт Лінчас, Віденблек. Вівтарі, значить, будуть освячені. Буде виклик, дивіться на небеса, і раз на тиждень його світлість освітить нас. Нічого собі, подивіться, що мені треба робити. Треба до когось звернутися з цим питанням, так? Вівтарі якийсь, привіт, школяр, привіт, Данмер, привіт, Евокер, я в Евокер вже, чуєте? Мені треба, напевно, цьому Ромулусу доповісти, так? Немає часу говорити, та немає, Джоні весь в справі. Джоні навіть левел не встиг підвищити, а ми сьогодні це зробимо обов'язково. Ми сьогодні переходимо на 13-й левел. І гра стане трішечки важчою, правда? Привіт, Вокер. Що ж, я можу допомогти. Значить так, Advancement, чекай. Shade of the Revenant. Значить, Фалькар цікавився цим явищем, так? Нам треба знайти більше доказів. Напевно, перш ніж його звинуватити в чомусь. Слухай, ця записка показує декілька локацій. Перша називається Dark Fissure. Я пам'ятаю її. Це печера на південь від Shaden Hollow. Якщо там є якісь вівтарі, то я думаю, в цій печері може бути багато книжок зберігатися. Іди в Dark Fissure і розслідуй, що це за щейт там таке відбувається. А потім, коли все розслідуєш, повертайся цей. І, будь ласка, будь обережний, Данмер. Все, що ти знаєш, це не так важливо, щоб ти вижив. Я вірю, що тут замішані якісь потужні сили. Не дозволь себе знешкодити. Що ти неси в компот, як то кажуть, Рамінус Полус? Джоні тут вам всім покаже. Щоправда, в Джоні зараз меч не дуже потужний, тому що прийшлося срібну клеймору купляти. Значить, Джоні оперативно піднімає левел
І куди нам треба в печеру? Давайте подивимося, це якось можна подивитися. Necromancer's Moon. Dark Fisher, да ми там були, біля Carbo Camp. Добре, тільки левел давайте піднімемо для початку, а для цього треба буде годинку поспати. Джоні не встигає взагалі нічого. Я накупив вже заклять трішечки, але ще їх всі собі не переробив. Подивіться, розпочався який дощ, а? Мої діти голодають, допоможіть, будь ласка, кажуть. Де тут можна було переночувати? Merchant's Inn. Ось тут Джоні заходить. І знімаю собі невеличку кімнату. Тільки тут Данмери ходить. Ніполос, Тіліполос. Що там у нас? Велос. Мені, будь ласка, ліжко. За 20 золота ти щось чуєш? Добре, Джоні зараз не має часу з тобою сперечатися, але 20 золота це просто грабунок якийсь пішов у нас. Давайте швиденько левел піднімемо. Левел дуже продуктивний, тому що я вілпауер піднімав. І я хенд-ту-хенд качав. Ну, я в минулій серії вже розповідав. Значить, давайте, не знаю, Джоні вистачить 3 години, щоб підняти цей левел. Ласкаво просимо на 13-й левел. Ну, тут надзвичайні речі зараз з тобою трапляться. Ти дуже добре поспав цієї ночі. Сила плюс 5 стає 81, вілпауер плюс 5 50 стає і ендюранс стає 63. Насправді, мені треба ще 4 левели, щоб бахнути силу та інтелект до соточки, що непогано. Що будемо робити на цей левел? Endurance треба підвищувати і інтелект, тому що мені потрібно більше мани. Хоча ману вже можна розігнати. Ну, друзі, готуйтеся зараз. Ти спав достатньо спокійно, як для вбивці. Це добре. Значить, треба розібратися, в мене є для тебе пропозиція невеличка. Попрошу розказати, хто ви такі, негайно. В потрібний час, ти зрозумієш, дитя, в потрібний тайм. По-перше, мене звати Люціан Лечі, я говорю від темного братерства. А ти, хладнокровний вбивця, любиш забирати життя без цих. Мати ночі, вона спостерігає за тобою. Їй сподобалося те, що ти зробив. І ось я прийшов. Я прийшов дати тобі можливість приєднатися до нашої унікальної родини, каже Люсіан. Оцей. Нічого Джоні не каже, бо я взагалі не очікував, що до мене хтось тут. Я, судячи з усього, твою увагу привернув. Тепер слухай уважно. На зеленій дорозі, на північ від Бревілу, є готель, називається Ill Omen. Там ти знайдеш чувака, якого звали Руфіо. Вбий його, і твоя ініціація в темне братерство буде завершена. Зроби це, і наступний раз, коли ти будеш спати... Я ще раз прийду до тебе, і ми тебе приймемо в наш, з любов'ю в нашу нову сім'ю. Нічого не буду казати. Будь ласка, візьми цей токен, прийми цей дар від темного братерства. Це цей кинжал незайманості, і він ще не смакував кров'ю. Зроби це тихо. А тепер гарного тобі дня, і ми, сподіваюся, побачимося далі. Давай мені зараз не до тебе, чувак, чуєш? Твій шлях пустий, вбий Руфіо і там цей. Слухайте, починається. А, це тому, що я затестив минулої серії цей камінь Азури. Ви ж пам'ятаєте про цей інцидент, що ми трошки скуми випили з аргоніанцями. Він отруївся грибами. А що він мені дав? Blade of War. Оцим? Не знаю. Мені зараз не до того насправді, тому що в мене наступний левел і нам треба робити квест наступний. Значить, кінжал вночі? Ні. Місяць некромантів. Показати. Ось тут. Значить, Carbo Camp. Приготувати більш серйозні треба мечі. Усім потрібна копія нового кур'єру. Ніхто газети не читає нині. Ми готуємо мечі. І швидким переміщенням десь на цей камп. Carbo Camp. Там, до речі, може бути заворуха, бо я там давно не був в цьому районі. А, і ще нюанс там вже якийсь є по тому квесту, так? Ну тут бандити одразу отримають мечами по головах. Ой, в космос запущена. А другий в нас хто? Не знаю, але отримає
декілька ударів мечем, і щось на 13-му левелі вони нічого мені не можуть протидіяти. Візер чи клун класичний. Кинжал в нього був. А у панянки був сталевий кинжал. Це прості бандити достатньо. Я витратив достатньо багато зарядів на них. Так, де нам іти? Нам вперед треба. Десь сюди просуватися. І давайте завдання почитаємо. Значить, треба знайти печеру. І наступний раз, коли Shade of the Revenant відбудеться, я маю бути і роздивитися там все. Якесь світло з небес має бути те, що записано в книзі некромантів, так? Давайте ходімо до тої печери і розберемося. Напевно, треба вночі робити цей квест, так? Джоні допоки дійде, то ніч настане. Значить, варіації, як мені чарувати шмот. Дуже їх багато. Можна рефлектити магію, можна її відкачувати, можна просто підвищити, зробити сет на... Я не можу тут піднятися, ви подивіться. Слухайте, друзі, придеться від форту йти, бо я тут не піднімлюся. А з форту ми будемо спускатися, судячи з усього. Прямую до форту. І все пішло одразу не по плану у нас. На форті буде бійка якась? На форті тут, слухайте, за нас зараз серйозно візьмуться бандити-каджити. Але мечем... От перебили атаку. Мерзотка така. Все, ця лежить. А що цей бандит-каджит зробить? Потримає мечем просто. Ми заблокуємо. Підлетів так потужно достатньо. Що там, чейнмейл? Ну я щось не бачу, щоб 13-й левел викликав якісь проблеми. Але це, судячи з усього, ми просто ще не зустріли більш серйозних... супротивників. Печера попереду. Все, і ми десь звідси. І, до речі, вечір настає. Це те, що нам потрібно. Для того, щоб виконати цей квест. Джоні поспішає. Біжить аж маше своїм мечем. Давайте по мапі. Мені треба, значить, десь... Мені все одно вгору треба лізти. Ну, зараз починається навички акробатики качатися. Так, давай меча сховаю, щоб було легше якось. Треба взяти трошки правіше, щоб ми просто цю печеру не минули. А вона просто попереду. Джоні, залізеш тут? Джоні лізе просто несамовитим чином в стильних своїх червоних штанцях. Я говорив про те, що ми будемо зачаровувати. Зачарування можна робити просто мільйон. Значить, я думаю, самий оптимальний момент, можливо, просто собі ману розігнати, і тоді ти можеш користуватися будь-якою магією. Але тоді, якщо в тебе її будуть викачувати, то тоді буде проблема в тебе. Так, попереду там хтось є. Здається, там хтось боронить цю печеру. Джоні, а я з великим мечем тут сильно не розберуся. Ні, це вівтар просто якийсь. Тут зомбі, слухайте, Dark Fish'у, подивіться. Зомбі підвісили. Його навіть запалити. Його можна запалити? Цей зомбі не можна його запалити. І що вівтар? Сюди треба щось покласти, так? Нам щось казали про камені душ. Про камені душ вони казали щось, значить ми поставимо камінь душ, напевно. Тільки я от не пам'ятаю, грант, напевно, поставимо, так? Чи грейтер? Грейтер, а тут камень душа в мене, слухайте. Грейтер є пуста. Цей заряджений. Придеться, напевно, грант камінь душ ставити. Проведемо власноруч цей обряд. І тепер треба, напевно, просто чекати. А от де мені позицію яку зайняти? Напевно, цю позицію. Нині в нас 27-е? Ну, не знаю. Почекаємо, напевно, до ночі. Там подивіться, яка вежа попереду. Під темрявою місяця Джоні буду чекати. Джоні чекає годину. Джоні чекає ще годину. І нічого не відбувається. Давайте ми до ночі, напевно, почекаємо ще 2 години. 9.40, це буде 10.11. Нічого взагалі не відбувається, слухайте. Ну, північ, наприклад. Північ 28. Нічого не відбувається, слухайте. Тільки вогонь горить. Значить, Джоні взнав, що обряд цей можна зробити тільки раз на тиждень. І зараз в нас 29 число, і через хвилину просто обряд має розпочатися самостійно. Опа! Подивіться, дійсно, слухайте. Ці записки і ці книжки про стародавніх богів – це правда? Так. Grand Soul Gem, але з ним нічого не відбулося. Давайте покладемо тоді, напевно, якийсь інший Soul Gem. Спробуємо, але пустий мені потрібен.
Greater Soul, він у мене є, він заряджений. З common level'ом. Пробуємо такі покласти. І що? Нічого не відбувається, слухайте, що ж робити? Що ти будеш робити? Можна ще почекати насправді. Бо в мене немає, ну в мене є пусті маленькі. Азуро Стар я не буду туди класти. В мене немає пустих. Ну камен можна, я вже клав. Грант. Грейтер треба на. О, грейтер є в мене. В мене є грейтер Soul Gem. Пустий. Ну і давайте зачекаємо на певну годину. Щось відбувається, щось відбувається. Зі священними словами я промовляю до тебе. Я побачив некромантів, які готують чорний камінь душ в темній печері. Треба цю інформацію Рамілусу Полусу доповісти, а некроманту треба дати тягла просто. Чорний камінь душ, без душі. О-хо-хо-хо, він мій. А мої камені душ, нічого з ними не сталося. Не знаю я, як їх перетворювати. Так, але некромант непогано утримав. Некромансерс Худ, що там? Є записка в нього, може тут, бо і маленький камені душ він готував, 14 золотом мав. Зараз ми записку прочитаємо. І взнаємо, як проводиться цей обряд. Де ти записки? Давай, Джоні. Слухайте, тут... Але я не забув, як Deed to Frostcade Spire, це не то. Хендрайтен, ось так. Покладіть Grand Soul Gem на вівтар. Моліться його святості і вдарте по вівтарю з Soul Trap Magic. І ваші камені стануть інструментами його божественної сили. Нічого собі, чуєш, треба спробувати обов'язково. Так, давайте спробуємо. Джоні проводить свій власний обряд. Чекайте, де ті камені душ? Мене тільки на хвилює цей музон. Значить, грейтер ставимо, так? Чи великий камінь ставимо, напевно. Один. Полетіло туди, слухайте. Нічого не сталося. Може він має бути заряджений? Давай ще раз я записку прочитаю, бо я щось дуже розхвилювався. Якщо тут можна крафтити собі чорні камені душ, то це просто в нас перемога буде в операції. Де мені не треба викладати, чекай. Grand Soul Gem. А я грейтер поставив, так. Значить, ставимо Grand Soul Gem. Якщо з Grand, то якщо тут можна накрафтити собі чорних каменів душ, то це, слухайте, ми тут розведемо діяльність більш ніж бурхливо. Ну тепер можна вступати в темне братерство, чуєш? Давай сюди. Я сподіваюся, в мене в гільдії їх не заберуть. Можна одразу декілька? Давайте спробуємо. Спробуємо покласти, наприклад, два. Окей, закляття. Не вистачає мани, зараз відновиться, Джоні. Ні, по одному працює. По одному спрацьовує. На такі штуки можна і пляшки мани використати, слухайте. Black Soul Gem, господи. А Grand Soul Gem, це ж, ну, трішечки більше, ніж середній рахується. Оце імба просто, Grand Soul Gem, всі три кладу. Так, головне, щоб позаду ніхто не напав, бо тут ще печера є і зомбі, до речі, присутній. Пішло. Зараз ми зайдемо, до речі, ще в цю печеру і в ці камені душ зарядимо, знаєте? Це буде просто страшне. Що ми хотіли? Ми хотіли ще пляшку випити. Potion of Sorcery, дві навіть. Оце вівтар, чуєш? Black Soul Gem. Ще закляття пішло. Ну що, некроманти, готуйте свої дупи просто, бо Джоні заходить ще в печеру. Його, до речі, хтось бачить. Тут можуть бути ще некроманти. Так, одразу розвідку треба зробити якусь базову. А розвідка така, що тут, слухайте,
Серйозно, можу бути в печері, ніц не видно. Я запалюю світло і готую закляття вогню, напевно. Я не боюся, тому що нічого. Скелетон, тому що отримає декілька ударів. І ще вогнем. І розвалився. Що за лук в нього був? Срібний лук, непогано. Срібні стріли я заберу, бонміл. Двері відчиняємо і давайте просуватися. От тут, слухайте, зараз розпочнеться. Там хтось присутній попереду. Зараз Джоні підступний удар вогнем організовує. Хто це в нас тут? А, конжурер? Конжурер-некромант лягає. І попереду ще один. Мене мало. Ого, фростом мені дала непогано. Померла сама рефлектінь, напевно, демедж дуже сильний по мені внесла. І мій перстень відбив цей демедж. Що не... Чекай, треба ж не забувати, що чорні камені душ треба мені заряджати. Тому їх не треба так швидко вбивати. Бенглінг Точ Том, в неї шок. Так, лізер сандалес. Сандалики як виглядають? А такі собі, Джоні. Золото, чейнмейл, гентлетс. Не потрібні мені рукавиці. Мені потрібно зараз душі зарядити. Маджор Вунд, слухайте, книжки заклять в них. От негідники. А що тут, вони підвісили вже? Зараз ми їм всім дамо. Скелетон і привид там попереду. Скелетона треба ослабити цим закляттям і просто добити мечем. Щось не дуже стакається закляття насправді. Можна ще додати ось так. З привидом що робити? З привидом треба бути обачним, тому що привид може наваляти так пристойно мені. Треба просто влетіти на нього. А, заряди, як завжди, завершуються. Заряджати нема чим. Джоні марширує просто своєю клейморою. До речі, привид стародавній. Окей, тут розібралися з ситуацією. Голдрінг, дворфійська кераса забираємо, тому що вартує вона трішечки. І ектоплазму мені попрошу видати. Привиди слабші, ніж були в попередньому квесті. Glass War X. Це серйозна вже заявка. Джоні, оперативно треба перезарядити камінь душ. Значить, чим перезаряджаємо? Та, напевно, лесер в мене не повні. Клейморл. Як воно заряджає? Нормально. Так, три лесер камінь душ. Потрібно, щоб його зарядити. Апеті в мене не заряджені. Треба на скелетах набивати. То зараз цим займемося, власне. Так, давайте просуваємося вперед. Потрібно некроманта якогось виловити. Знаєте чому? Тому що ми йому пропишемо мечем і захопимо його душу нарешті. Тільки треба обачно рухатися. Так, хтось нападає. Невідомо де. Тут, по-перше, двері. Двері зачекайте. Треба зачекати, бо я не розумію, звідки йде напад. І хто? Некромант, власне. Попрошу отримати так. Що він там прикликає? Сильний некромант, до речі. Слухайте, Вілпауер мені знешкодив. Головне, щоб ти мені не від'їхала раніше часу, шановна. Я не захопив її душу. Ну нічого, ми скелета, напевно, зараз захопимо. Тільки треба мені якийсь Potion of Sorcery випити. Скелет маленька душа. Скелет піть душа, але потрібно все одно, тому що камені треба зарядити. Цього захопили, некромант. Давай сюди свої речі всі. Дворфійська патеріця в нього. Майнор Вуд. Це все можна буде впарити дуже добряче. Столевий щит і... що в них? Бонміл. Дарк Фісус Сел... ключ від клітки. Добре, можна взяти ключ, щоб відчинити клітку. В них книжки тут, до речі, цікаві. І... ну, ясно, що вони тут займалися некромантією. Трішечки. Джоні, а це що? А це клітка, власне, так? Клітка, і ще тут є скриня, в якій в нас, яку придеться взламувати. Оп. А зараз Джоні треба було більш рішуче діяти. Джоні діє завжди рішуче. Дуже слабі нагороди. Давайте по мапі ще подивимося. Це, напевно, ключ від клітки тут. Може, вони тут тримали полонених, щоб робити свої темні обряди. А я ж ключ підібрав, перепрошую. Ну, щось клітка не відчиняється, може це інша клітка. Привид тут. З привида можна буде теж душу захопити. Якщо що, Азура її підхопить. Де він, до речі, подівся? А, він застряг в мене в текстурах, так? Ну, давай. І в мене знов заряди завершилися. Не дуже добре. В клітці був лише був привид. Що, все, весь данж? Чуєш?
Ні, Darkfish у тунелі ще є. Давайте сходимо в тунелі, треба буде перезарядити. Перезарядити меч наш, але як до них пройти? Десь вперед треба просунутися. Джоні трошки губиться в тунелях. Нічого, тому що не видно тут. Запалимо світло, напевно. І залікуємося ще трішечки. А не вистачає вже мани. Чекай, де той був вихід в тунелі? Десь тут. Лівий борт. По лівому борту. Я думаю, треба годину почекати, щоб в мене мана відновилася. Подивитися, що вони там мені нічого не зробили. Вілпауер відкатили. Слухайте, а рестор? В мене є пляшка Restoration? А нема, нема. Але вони не сильно її відкатили, так що все нормально. Треба просто перезарядити знову ж таки меч. І зробити мені меч на більшу кількість зарядів, напевно, щоб він стакався з... Ох, тут, слухайте, тут серйозний обряд вони проводили. Меч треба, щоб менше демеджу наносив, але більше зарядів мав в собі. Давайте. Використовую ключ і залажу в клітки. Значить, що тут в нас? Може бути все, що завгодно. Я запалюю світло, тому що я ніц не боюся. Ось він, некромант. І привид ще при ньому присутній. Привидів декілька. Першого треба знешкодити. Некромант сильний достатньо. Значить, від привидів треба позбавитися. І тепер настав час некроманта. Відчути гнів Джоні. Конжурер некромант, слухайте. Мені потрібна мана, щоб захопити його душу, так? Potion of Disbelief. Resist магії. Flumbing. Drain Agility. Давай витягнемо. Potion of Sorcery. Хілінг не потрібен абсолютно. Так, пішло закляття чи ні? Пішло. Ну давай, все. Твоя душа належить мені. Захопили душу мера. Перша наша душа, слухайте, друзі. Найпотужніша душа, яка може бути. Це, здається, душа людини або мера. І вона може... Вони заряджаються тільки в Black Камені душ, в Чорній Камені душ. Гранд душа. Дивно, слухайте, у мене ж були Гранд Камені душ чи ні? Але перезаряджає вона просто всю зброю одразу. Це просто надзвичайно потужна штука. Ох, є. Тепер ми зможемо зачарувати собі шмоти. Навіть каміння Азури не потрібно мені. Ой-ой-ой. Треба зробити сейф, мені так здається. Тому що тут у нас скелетони. Я ще й не влучив закляттям. А це ще позаду хтось б'ється, так? Це маленька душа. Вона не так цікава. Які нам душі цікаві? Нам цікаві душі великих мерзотників, некромантів, власне. Щоб захопити всі камені душ зарядити. Ельфійський кінжал у них тут, слухайте, підготували дійсно потужний обряд. Хотіли ельфів... Там хтось попереду. Здається, запалив, так? Що він там прикликає зомбі якогось? Ну, цьому некроманту не жити. Тільки він, слухайте, тікає... Ти диви, як... Душу на базу, панянка. А ваші зомбі щось не цей, не помирають. Може тут ще хтось присутній? Не знаю, рубаю мечем це все. Бо протидіяти вони мені ніц не можуть. Зараз ми ще душу захопимо. Трошки містицизмом займається Джоні. Позаду хтось атакує. Слухайте, ще один некромант, треба перегруповуватися, бо ситуація в нас не дуже добра. Значить, вже два камені душ ми захопили. Так, нормально. Зараз ми ще пляшку якусь вип'ємо. Бо Джоні просто вбивають. Potion of Sorcery, напевно. Strong Potion of Healing, а? І Strong Potion of Health можна взяти і забути просто про це. Potion of Chameleon не потрібен. Weak Potion of Healing, це можна випити. А ви не можете більше пити, Джоні, тому що є ліміти в нас. Чуєте? Мерзотник перекликав булаву потужно. І ще й лікується. Душу на базу, сказав Джоні, і захопив її. Так, де там твоя патериця? Попрошу посунутися. Ельфійська булава. Чому мечі не випадають? Мені потрібна ельфійська клеймора. Тоді в мене буде меч просто по демеджу більш сильний. Але така гра, що тобі не випадає те, що тобі потрібно. Але Джоні вже тішиться просто неабияким чином, тому що тепер може захоплювати душі і... Все в нас розпочнеться справжня гра в Чаклуна. Сталевий щит, що тут ще є? Давайте по мапі подивимося. Значить, ще один перехід сюди. Лікуюся і вперед просуваюся.
Мани мало, треба дійсно шмот на ману робити, але в мене тоді захисту не буде. Давай тут трошки стелсу. Там їх, слухайте, то некромант чи ні? Невідомо. Тут, по-перше, щурі. Двояка. Щур готовий. Треба трохи мани відновити. Значить, хто тут? Просто скелет. Ну, це Піті Soul Gem. Це не цікаво. А в мене ще мани не вистачає. Ну, і так його розвалимо, слухайте. Скелет рішуче б'ється. Відбиває кожен удар. Мене здається, що хтось обстрелює. Там позаду. Піті Soul Gem, будь ласка, мені попрошу зарядити. Їх треба завжди пачку з собою носити. І в мене в мечі завершилися заряди. Ну, це не проблема, тому що в мене є другий меч. Скелет сильний? Скелет-герой, тому що це, а? Непростий скелет. Цікаво, яка з нього душа випадає. І в нього була ельфійська бойова сокира. Слухайте, ми до Джоні тут підніме зараз бабла, як має бути. Тут ще скриню відчиняємо. Опа. Опа, кажу. Гра пішла в нашого героя. Security skill підвищується. 17 золота. Так, давай, Джоні. 13-й левел, мені здавалося, що нас тут просто будуть вбивати, а щось в них нічого не виходить. Ще хтось нападає? Не можу зрозуміти, хто. Ага, ось і мета нашого візиту. Панянка хоче нам трохи душі додати своєї. Темної. Джоні, за 4 удари її би здолав, якби вона не тікала. І не лікувалася. Подружка трошки знає в Restoration, так? Роба некромантів з парктом. Треба всі томатці брати, тому що це халявні закляття. По суті. Давай просуваємося далі. Джоні просто чистить підземелля. І тут в нас ніц немає, так? Просто завершення. Ну, можна ще сюди сходити. І тут двері є, які ведуть в Inner Sanctium. Слухайте, то вони тут поставили потужне підземелля. В них тут прямо цілий... Вони тут живуть? Живуть, кляті некроманти? Ну, нічого. Джоні сам трішечки некромант. Треба годину почекати, напевно. Якщо буде суперсерйозна заворуха, то в мене є ще Фрост Патериця, яка там 40 демеджу виносить. Тут невідомо, що нас очікує. Ще один некромант, якого очікує сюрприз, так? Тому що йому летить. Я не влучив закляттям. Влучив тепер. Він прикликає Патерицю і готовий. Наступний некромант. Трошки зачекає, бо в мене мани немає. Зараз ми підбираємо з некроманта ще пляшку, випиваємо її. Як Potion, це слабенька пляшка. Скума? Ні, Potion of Sorcery, ось це піде. Шановний, вашу душу! Розумієте, вона мені потрібна. Хе-хе-хе, аж підлетів мерзотник, чуєш? Potion of Sorcery, Kindling Touch, Tom. Ну нормально, ми тут набираємо луту просто надзвичайно. Дякую за поради, що, власне, треба саме з некромантами битися. І в мене переносима вага вже, слухайте, завершується. Але нічого, зараз нас очікує, напевно, бос, самий головний, оцей некромант, тому що роба дуже сильна в нього, так? Б'ється електрикою, але йому не втікти від моєї, напрочуд, потужної шаблі, він готовий одразу. Це адепт некромант. Скляна палиця в нього. Potion of Barden в нього було. Зараз усім розберемося. До речі, цей меч наносить більше, мені здається, пошкоджень, тому що він просто знижує ХП в некромантів, запас сил і магію. Він супроти некромантів набагато ліпший. Давайте нанесемо нього Барден ще на нього і його перезарядимо. Азура, що там? Нічого ще? Блек Камінь і Душ. Гранд. Все, я Камінь і Душ? Ні, ще один в мене пустий. Тобто ще одного некроманта можна спокійно знищувати. Кавірійську перезаряджаю. Маленький камінь. Маленький щось не зарядилося. Що, скелет героя рахується лессер? Оце цікаво. Цікаві новини. До речі, каменів дуже вже мало стає. Треба завжди мати незаряджені, щоб в тебе в великий камінь душ не залізла маленька душа. Щоб ти просто його не цей. Ну, велика тільки лишається в мене. Тільки великі, я великі не буду використовувати. Є, щоправда, велькінський камінь, який можна перезарядити, або Варлстоун. Варлстоун заряджає одразу все. О, перевантажений Джоні. Це цікаво, чому?
Що ми можемо з цим робити? А дворфійські караси, тому що я несу. Це не проблема. Ми тому, що беремо. В мене і так. Фізер-рінг і фізер-бутс. Придеться закляття використовувати постійно, слухайте. Це насправді ні, треба викинути якийсь предмет. Тому що не можна себе в бойову ситуацію загнати, коли. Дворфійські от булави я повикидаю. Вони важать і цінуються не так сильно, як ельфійські. Не можна себе загнати в ситуацію, коли от буде бійка і коли ти не будеш переобтяжений. Тому що кляті некроманти володіють магією і вони можуть з тебе викачати запас сил. Що по мапі, шановні, ще сюди треба пройти, я думаю, це буде просто достатньо. Значить, треба ще одну душу некроманта підхопити. Темно, слухайте, як не в себе. Тому Джоні трошки засвітить тут світло. А там привиди в нас. На привидів придеться оцей меч використовувати. Так, слухайте, а привид... Де він подівся? Він зникає в текстурах. Bethesda Game Studios, ну... Просто як завжди, я його знищив. Не встиг його душу захопити, ектоплазма. І тут в нас... Weak Potion of Healing. Не те, що потрібно насправді. Джоні просувається вперед, і павутина велика, слухайте. Бачите клітку, то ми зверху там ходили. Перстень з рубіном. Привіт, хто там? Це Джоні? Виходь побавитись, пан некромант. Але де ти знаходишся, я щось не можу зрозуміти. А він десь на горі, слухайте, я туди не можу потрапити так просто. Тобто мені треба звідси сюди потрапляти, так? Бо я понизу обійшов. Придеться бігти чи що? Ну в мене немає стільки акробатики, щоб туди залізти. Може по колонах якось можна туди застрибнути, а, Джоні? Де ти там сховався? Я йду по твою душу, ти ліпше би тікав, шановний. Тому що Джоні починає офіційно полювання на некромантів. Зараз ми ще залікуємося. Гра стає от з кожним новим левелом, коли все більше можливостей стає, гра стає більш потужнішою. В цьому плюс автолевелінгу, що ніколи не буде сумно, завжди буде весело. Що єдине, що хвилює нашого героя в цей момент, це те, що вілпауер йому трошки знизили, і мана достатньо повільно відновлюється. Але допоки ми дійдемо туди, то я думаю, вона встигне відновитися. І є ще в мене пляшки, насправді, купа, які треба використовувати, бо вони... Важать достатньо багато. Так, ось мета нашого візиту. Ви нас шукали, шановний, я так чув, так? Напевно, для того, щоб подарувати мені душу, з двох ударів його Джоні просто вальнув. Але зомбі не встиг вальнути. Зомбі пробує щось протидіяти, ну, треба, щоб закляття відновилося. Опа. Опа. Ми допоки відчинимо скриню. І 39 золота заберемо. Ти диви, хотів напасти на мене, а? Прокачаємо... О, ти влучив! До речі, може хворобу якусь наслати, що не дуже добре. А, немає мани. Ну там ми мечем елементарно просто його розвалимо. Захопили душу, я сподіваюся, це піті душа. Давайте подивимося, щоб я просто не перезарядив дуже потужні камені. Ні, це Lesser, судячи з усього, Greater. П'яті камені душ не заряджаються вже тут. Grand. Азура не заряджається. Камен, можливо, оцей зомбі рахувався, тому що це Headless зомбі. Я таких можу прикликати. У мене був Сувій такий. Сувії треба використовувати або продати, тому що в Джоні вже дуже багато предметів усіляких. І чорні камені душ мені вже не треба заряджати. Я проходжу в цю місцину, і тут у нас лишень бо скриня. Це, напевно, скриня, ну, така собі, чесно кажучи. Кіраса орків. І це фінал данжу, так? Так. Щось нагорода слабка. Я, напевно, пропустив, друзі, якийсь момент. Якогось, може, боса пропустив. Але я всіх, здається, лутав. Давайте ще тут подивимося швиденько. Я не бачу тут скриню, щоб була потужна нагорода. Ну, в принципі, це квестовий данж, тому тут не має бути, напевно, якихось
От там знизу я тусувався і піднятися нагору не міг. Некромантів, судячи з усього, всіх замочив, цю скриню лутав. І все. Треба повертатися до Раміуса. Він буде напрочуд задоволений тим, що ми виконали це завдання. І я сподіваюся, що в мене не заберуть камені душ, тому що я їх чесно заслугував. Тут, до речі, що треба перевірити. Частину данжу. Тут навряд чи щось буде. Ну, Джоні, застрибни сюди, будь ласка. Ти не зможеш залізти нормально. Тебе треба через весь данж проводити. Щоб ти туди заліз. Але я сумніваюся, що там буде якийсь перехід. Просто шматочок мапи, так? Так. Нам на вихід треба, насправді, піляти. В Облівіоні трошки не вистачає того, як було вони потім зробили в Скайрімі, що є шорткати з данжів, і ти мусиш бігати. Ось. А данжі є насправді такі, що ну, дуже довгі. Що ти прямо мусиш... А мені сюди. Перепрошую, я заблукав. Мені треба зараз пройти в цей коридор і з нього вийти. Ось так. Ізібарден, до речі, працює. Я набрав луту дуже багато. І я щось не можу зрозуміти, як мені звідси вийти. Через низ, напевно. Ні. А, я бачу вже перехід. Джоні, трошки зашпортався в темноті підземелля, бо дуже сильно перехвилювався. Тому що, ну, камені душ тепер в нас є чорні, і є до них доступ. Тільки треба запам'ятати це місце, там, де був вівтар. Ми можемо цих каменів душ зробити просто величезну купу і собі перекрафтити шмот. Зробити, наприклад, сет на ману, щоб в мене маджика була просто великий рівень, і кастувати закляття пачками просто. Опа-па! Дверфійські ще, ну, вони не влізуть мені. Хоча ні, влазить нормально. Впарити. Тут більше скринь немає. Джоні, сюди. Ізі Барден, все, що працює, дуже круте закляття. А ще мені треба закляття розігнати, тому що я купив дуже дешеві їх. І тепер за власноруч за гроші на кожен левел я можу собі їх підвищувати, покращувати всі закляття. Тому що в Арканному університеті є вівтар не тільки зачарування, а є ще вівтар цього. Вівтар є там, де ти можеш створювати власні закляття. І можна їх робити в Облівіоні, ну, дуже круті і потужні. Зроблю контрольний сейф. І ми звітуємося, напевно, перед Раміусом, так? Що ми тут знищили некромантів, пачку просто, надзвичайно велику. І заколот буде некромантів подавлено. Джоні перевантажений, але коли це було проблемою для такого героя? Ніколи це не було проблемою, тому що нам треба... Де закляття? Ту-ту-ту-ту, Ізі Барден. 50 пунктів. Я можу його, до речі, вже розігнати. Воно жре 26 мани. Я можу, думаю, його більше розігнати. Пунктів на 100, можливо. Що, Раміус? О, Ботієль, то ви тут? Що, ти був в печері? Що там? Нам треба знати, що там з некромантами. Джоні зараз має ніч сказати так, щоб він не знав, що Джоні самостійно камені душ зачарував. Так, це не той квест, чекай, некроманти. Значить, ти їх бачив. Вівтар має бути з якоюсь силою зв'язаний, щоб міняти камені душ. Я ці новини доповім нашій раді чаклунів. Це, слухай, може бути проблемою насправді. Я боюся, що їх сила набагато більше, ніж ми вірили. Ти добре попрацював, і ми тобі дякуємо, і рада тобі так само дякує. А підвищити мене? Ти просуваєшся дуже швидко в гільдії. І тепер ми тебе підвищуємо, ти отримаєш ранг Conjurer, Джоні Conjurer. Отримай цю робу і вдягай, і носи її з честю, Джоні. Хо-хо-хо, давай наступний квест. Знайди архімага Травена, він персонально тепер буде тобі давати наступні завдання. Нічого собі, Джоні Conjurer встав. І тепер мені буде персонально... Ой-ой-ой, мене пробили, дай Боже, слухайте ті некроманти. Ресторейшн? В храмі можна, так?
Єдине, що мене хвилює, оце. В мене 13-й левел, в мене мечі, основний мій демедж, і дистракшн 50. Це треба розганяти. Якщо я це буду розганяти, то в мене левели будуть ще більше зростати. Тобто треба в облівіоні свій основний атакуючий навичку брати в майнер скілз. Тоді ти її спокійно розганяєш. От як я, наприклад, за рахунок блант і хенд-то-хенд розганяю собі силу. І можеш її до сотні прокачати, ну, буде важче, звісно, але цей, тут в нас проблеми будуть з цим. Але нічого, Джоні з усім впорається. По-перше, Джоні, пляшку Cure Disease, про всяк випадок. Це не вирішує проблему. По-друге, робоконжурера подивитися. Робоконжурера, Fortify, ну, слаба. Що це таке? Що це? Ну, інтелект на 4 пункти, воно додасть трішечки мани, вілпаверу додасть. Але вона стакається з нашим капюшоном. Джоні непогано виглядає в ньому. Скільки воно мені ману бустить? Це смішно просто, 170. 162 на 8 пунктів, це просто смішно. Джоні зробить власного робоконжурера насправді. От в цьому стильному дублеті він буде ходити, він, до речі, стакається непогано з цим худом. Тільки мені рукавиці ще потрібні. Мені потрібно Рамінус навчитися рехтувати власноруч ці... предмети магічні, тому що мені їх ламають, але в мене вже навички... Армерера 33, тобто мені треба до 50 розігнати. Я думаю, цим я буду займатися поза кадром, це точно знадобиться, бо там потім будуть боси та супротивники, які будуть просто знищувати армор. І що, лишається в нас ще щось для серії? Та лишається, в принципі, можна ще щось якимись речами зайнятися, але мені треба впаритися, як мінімум. Як мінімум впаритися. Можна зробити квест гільдії ночі, але можна зачарувати шмот. Це поза кадром все буду робити, ці всі зачарування. Наразі просто впарюємося, і впарюватися буду в кадрі, тому що це весело достатньо. Наш улюблений торгівельник, так, який за 800 бере просто все. Бере все, що йому Джоні приносить. У нас тут просто бізнес надзвичайний з цим босмером, хоча Джоні не довіряє босмерам. Але Джоні просто намахує цього босмера, тому що у нас 74 тут, і він дуже дешево все бере, і він у нас апрентіс, ми можемо його нормально продавати йому. Значить, продаємо йому все, дагер мені не потрібен так само. Negotiation, bartering, Джоні стає, слухайте, цей торгівельник з Джанктауну просто. Ще якийсь фактор в нас змінився. Давай тоді, якщо фактор в нас змінився, ми 60 зробимо, а? Пішло. Glass Mace. Скільки вона демеджу видає? Десятку. Дверфійський пішов. Значить, бойову сакиру я би залишив собі. Важить, щоправда, дуже багато. Срібні стріли забираєш, срібний лук забираєш. Дверфійський кераси по 241. Слухайте, це ж просто неподобство. Просто неподобство. Забираєш по 261. Джоні потім зробить хитро. Джоні потім зробить собі закляття, щоб себе підвищити навички бартеру, і він зможе продавати ці речі просто по номіналу. Але це можна буде потім робити. Робоконжурера я не буду продавати. Вона важить, щоправда, 3. Так, я ще собі сорочку купив, яка важить 0. Срібні персні можна продати. Бо вони сильно не потрібні. Ще я собі шузи купив за 2. І що? Що в нас важить? Давай по цій повазі подивимося. Так легше продавати просто. Та нічого більше не важить, нормально. 9000 є. Another satisfied customer, так? Я не знаю, скільки продовжується ця серія. Я думаю, може, на серію досить. Місяць некроманту зробили. Мені треба декілька приготувань, щоб зробити декілька, перекрафтити дещо, так, містер Король? Я думаю, давайте на цьому зробимо серію. І наступною побачимося, підемо наступний квест. Гільдії чаклунів.
Але заберемо його зараз ще. Так, чи можу зробити велику серію? А давайте зроблю велику серію, тільки треба перекур зробити невеличкий. Зроблю перекур. Джоні викорив Lucky Strike і просувається до Архімага. І нас, здається, зараз будуть пускати вже, так? Імперська ця, чекай, а куди нам? Нам треба в портал. А мене не пускають туди. Як я маю з Архімагом Тревелом переговорити, взяти в нього квест, якщо мене туди не пускають просто? Перепрошую. Перша година по обіді, ну, наприклад, шоста, він приходить взагалі? Бо мене сюди не пускають, може це баг якийсь? Ну, я, наприклад, заскочу туди без цієї. Нормально вони? Де той Архімаг? Тому що я тут у вас вже крав щось, хлопці, так? Ви мене не виганяєте. А, Архімаг? Ось він, Ганнібал Тревен. Вітаю тебе, Джоні. Нарешті ми зустрілися фас на фас. Ремінус дуже добре про тебе казав, що ти швидко достатньо отримуєш промоції в нашій гільдії. І нам потрібні такі талановиті студенти, як ти. І тепер в мене є складна задача, яку ти, можливо, зможеш виконати. Цей, слухайте, набагато ліпше ставиться для мене, до мене, ніж Ромулос, який одразу казав, що найгіршого такого поганого студента, як Джоні, він не бачив. А Ганнібал одразу бачить, що Джоні тут серйозний студент. Чи ти готовий почати завдання? Звісно, сер. Давай я тобі поясню. Значить, рада чаклунів боїться, що дуже сильно активізувалася активність некромантів в Сіроділі. Наша позиція така, що не можемо сидіти на дупі і дивитися на ці профанації. Значить, ми не можемо толерувати некромантію. Ми зібрали багато інформації про них, про їхній культ. І деякі з нашого культу проникли, судячи з усього, туди. Так, а хто в нас інформатор? Мусіано Салаюс. Він не член нашої ради, але він довго тут тусувався, і наш друг, власне. Він... Ага, його вигнали з некромантів. І він допомагає нашій раді. З моїм благословенням він проник в групу і збирав інформацію деякий час. Але я давно від нього нічого не чув, і я боюся за його безпеку. Продовжуйте, сер. Останні доповіді від Мюсіана нас хвилювали, і значить, група бойових магів шукали його останню локацію і хотіли його спитати. Я з цим погодився, і ми зібрали нашу раду і вирішили, що маємо послати тебе туди. Значить, що мені там треба буде зробити? Я боюся, що бойові наші чаклуни можуть його там переплутати з некромантами і шотнути. Я хочу, щоб ти знайшов його і повернув в Арканний університет і подивився, щоб там нічого не пройшло не так. Будь ласка, поквапся, тому що бойові чаклуни туди йдуть швидко і вони можуть прибути. Якщо за якісь причини ти мусиш за будь-яку ціну зробити, щоб він був живий. Притащи його як можна швидше сюди, я ескортую його сюди. Де мені треба йти? Значить, в руїнах Неніон Твіл його бачили на південь від імперського міста. Там він мав зустрічатися з цими. По білій дорозі ріці йдеш біля Ельсвейра. Я більше нічого не знаю про цю локацію, і ти маєш сам там розбиратися. Дуже добре. Дякую, Джоні. Тепер... Я би не просив тебе, якби не відчував, що ти маєш велику тут велику можливість просування по нашій цій. Давай, Лусіанус в небезпеці. Зараз Джоні врятує всіх, слухайте. Так, тільки я в покої Архімага заліз випадково. Перепрошую, мене будуть офіційно сюди пускати тепер? Ні. Не знаю чому, напевно тому, що я сюди залазив в них трошки тут, ну, займався діяльністю. Джоні ж великий ніс, він дуже хоче все досліджувати. Допоки ми тут, можна гриданути собі шмот, але я не знаю на що насправді. Тут в мене є насправді закляття...
Fortify Magic, а в мене є цей ефект. У мене є чорні камені душ. Я можу, в принципі, собі перекастувати, наприклад, цей стильний камбіас зробити з Black Soul цим. Що ми можемо собі додати? Shock Shield на 9% слабо, слухайте, Black Soul Gem. Це дуже слабо. Це 9 армору і 9 резистів до шоку. Що ще можна додати? Drain атрибут, Drain Health, Feather, Fortify атрибут, Fortify Health. Я купляв закляття Fortify Magic, чуєш? Що за дурниці? Fortify Magic на 30%. А, requires restoration skill. Тобто, допоки я не можу використовувати закляття, то я не можу його на ефект чарувати, чи що? Добре, ми цим займемося потім. Тому що в Джоні є завдання. Значить, наше завдання – врятувати цього хлопця, щоб його бойові чаклуни не вбили, так. Підемо туди з Ill Omen. До речі, мені сказали прийти, прибути сюди, в цю Ill Omen, щоб там здійснити ще одне вбивство невеличке, так, щоб вступити в темне братерство. Не знаю, чи ми будемо робити ці квести. До речі, лінійка квестів там напрочуд сильна, слухайте. По вазі все добре, значить, boots, pants, shirt вдягає Джоні. І 196 по вазі все добре. Амулет, Spell Absorption, чекайте, був ліпший амулет. Reflection, напевно, рефлекцію поглинати будемо закляття, щоб ману нам більше відновлювали. І перстень Fortify Block. Пішло, все, Джоні запакований, що по пляшках, не дуже все добре, але я думаю, впораємося і дамо собі раду. Від Charcoal Cave просуваємося туди. Робимо цей квест швидко та рішуче. Велика серія нині буде тоді, ну і добре. Опа-па, хто в нас тут такий? Містер Троляка, так? Троляка Забіяка. Позаду хтось. Ні, це тільки один єдиний троль, але так непогано він згорів. А, о! Оця мерзота сильна достатньо, слухайте. Немає зарядів в мене. Сподіваюся, зможу її пробити і захопити душу. Захопив душу, це Wheel of Wasp, Glow Dust з них, це, вони тільки два таких зустрічалося по дорозі, і вони рідкі достатньо рахуються, ну, рідкісні ці світлячки, так би мовити. Вони такі серйозні супротивники, можуть дати по голові магією потужно. Джоні, поспішаю вперед, Willpower я не відновив, слухайте. Є в мене якийсь Restoration? Шок, френзі, давайте подивимося, хоч якось Restore Luck тільки є. Crowded Weapon, слухай, крута штука. Френзі, героїзм. Damage Shock, Summon Zombie, Touch Friend. Немає в мене нічого, зараз слабі параметри в Джоні, а по пляшках, я не знаю, я думаю, що немає в мене нічого такого. Cure Disease тільки є. Restoration потрібен. Вік Potion of Healing, ну не знаю. І тут ми самостійно впораємося з усім. Можна поставити Strong Potion of Healing на п'ятий слот. І все. Я сподіваюся, не треба буде битися з нашими бойовими чаклунами, бо Джоні не дуже готовий до цього. Easy Bard нам треба замінити, так само закляття, не знаю на яке. Що будемо робити? Fortify Magic насправді можна. На 30 пунктів, непогане закляття. Але потім треба пляшку пити. Life Detection. Що в нас є? Summon Scamp. Самони не хочу робити. Самони в мене є. А, давайте поставимо. У мене ж є патериця надзвичайна. Де вона є? Staff of Frost. Тут це піде. 40 демеджу наносить. І прочуха надає добрячого. Інші закляття. Бор на нас нападає. Господи, щось хочу протидіяти. Оба! Оба! І ще Destruction прокачаємо. І ще Destruction додати, а немає мани. Душа, напевно, Петі. Сподіваюся, що Петі, бо по каменям душ треба прикупити їх насправді. Джоні зараз не встигає все робити просто.
продовжую просуватися, дуже багато грибів тут, до речі, можна зібрати. Я потім ще алхімією хочу зайнятися, тому що ману нам треба точно розігнати. Вовчик щось хоче протидіяти, але в мене є отакий меч. І все, і з нього витягуємо здоров'я, добиваємо звичайним мечем. Він готовий. Я навіть не буду його цю шкіру забирати. Руїни попереду, і якщо треба буде лізти в руїни, то треба підготуватися насправді до цього. Це що таке? Я не знаю, що це таке. Ану, давай дамо по ньому. Це в нас невідомо. Це огр. О, цю душу треба захопити. Я не влучив закляттям. Давайте його ослабимо. Великість достатньо. Пробиває не дуже сильно, чесно кажучи. Ні, пробиває сильно. Пробиває сильно. Значить, треба закляття мені на захист зараз ставити. Але він падає ранений, і все, і ми захопили його душу. Зуби огра 75 вартують 2 золота, і ще в нього картопля була, слухайте. Я вбив огра, Одлі щось там казав, що Джимбо Потейтос. Я маю притащити цю картоплю. Вона якась дивна. Це якийсь квестовий огр, ще, господи ти боже мій. Давайте перезарядимо зброю, тому що зараз нас очікує бійка. От питання, чим грейтер? Не хочу витрачати, витрачаю. Лесер мало в мене. Грейтер, камен. Камен, давай. Грейтер нормально перезаряджає. І все, і в мене лесер тут ще один. Black Soul Gem я лишаю собі. Треба буде прикупити камені душ. Треба відновити ману і треба врятувати зараз нашого хлопця. Зробимо сейф. Про всяк випадок. Давайте я тут годину почекаю, щоб я трошки відновився і був готовий до усього. Потик готовий. Значить, закляття на захист готове. Якщо там буде якась неприємність станеться. Але судячи з усього, мені треба лізти прямо туди в руїни. І це означає, що треба підготуватися більш рішуче. Бо зазвичай Ейлейдські руїни це просто дуже великий данж. В якому просто капець, що може відбутися. Давайте ліземо. Що, варластони там нам кажуть. Ну, можна буде їх знайти. Це наші. Босмер! Ти! Що ти тут робиш? Каже Фільдрагер. А ти хто такий? Фільдрагер, бойовий чаклун. Мене рада сюди прислала знайти цього зрадника. Ми маємо його захопити, перш ніж він ще комусь не розказав. А тебе хто сюди послав? Чуєш, мене сюди послали, не твоя справа, босмер. Вони там всі збожеволили, якщо тебе одного сюди послали. Нема часу. Інші, вони очікують нас. Вони знають, що ми прийдемо. Я єдиний, хто лишився. Некроманти вирвалися і цей. Але ми маємо за ними слідкувати. Нема часу. Йди за мною. Так, чекайте, треба прочитати квест, щоб тут зараз щось не сталося. Щоб ми його не запороли. Значить, єдиний, хто вижив, це оцей босмер, знову ж таки. Єдиний, хто вижив з групи бойових магів, яких послала сюди Мусіас Аліас. Треба допомогти йому знайти некромантів усередині. Але наша задача інша, наша задача була притягнути не цього, здається, чувака. Давайте тільки ж... Босмер, єдиний виживший, помер. І мені треба продовжити власноруч тусуватися в цій. Це заскриптовано було? Не знаю, босмер, але в пастку він. Навички розвідника, босмер. Аж посивів, слухайте. Навички розвідника бажають кращого. Давайте балутанемо, в тебе непогане оснащення, слухай. І 100 бабла. Так, і ти активував пастку, і тепер твій труп треба звідси забрати, бо я інакше не можу вийти звідси просто. А вже тут скелет прийшов. З нами трохи побитися, так? Ну ми йому закляття дамо і мечем просто додамо, і він догорить просто. Оп, розлетівся. Скелет Elven Battle Axe. Слухайте, босмер псує всю картину ситуації, тому що босмер постійно активовує пастку. Ну і най тусується, бо мені нема чого тут стерчати.
Два удари мечем, і некромант лягає, навіть не встиг прикликати якісь свої сили додаткові. Давайте подивимося. Стандартний некромант. Так, Steel Mace, якусь пляшку він видає, можна її одразу використати. Drain Fatigue, а не буде, слухайте, бо Джоні лупцює мечем, як не в себе просто. Ну і попереду велика зала, в якій може бути зараз така бійка серйозна достатньо. Пішов удар вогнем. Прикрився зомбі, прикрилася зомбі. Мерзотниця така, дивись на неї, що хоче лікуватися. А де номер два? А номер два тут тікає, так? Джоні не влучив, на жаль. Удар такий мечем. Некроманти просто розвалюються, слухайте, від мого закляття. Патериться в неї, фростболт. Ну це, напевно, до тих пір, допоки ми не зустрінемо головного некроманта, який тут покаже, хто тут насправді це. Я п'ю пляшки, як не в себе, це дуже погано. Пляшок, до речі, лишилося... Стронг 6, треба перестати протискати 5. І згадати, що... Пляшки не вічні в мене. Закляття, будь ласка. Оп. Скелетон лягає. Слухайте, ми дві серії кліпаємося, і жодного разу в мене блейдс не підвищилося. Жодного разу. Зараз подивимося, що там по левелу. Бо я додаткових навичок не брав. О, великий камінь душ. Що в нас по левелу? Ні, тут щось я підвищив. Ну, конжурейшн, напевно, якийсь. Блейд 63. Значить... Мечі. Ну, можна цілий левел присвятити тому, що будемо мечами битися, і нормально. Так, наступні двері дерев'яні. Джоні заходить вглиб підземелля і бачить тут одразу. О, бій дорогенький. Я боюся, що ти запізнився на цю вечірку. Із честю її треба покинути. Я не хочу тебе розчаровувати, але Мосіанос не в кондиції, щоб йти. Він... Вормтрал тепер, і він тут буде тусуватися. Значить, доля така, що він служив у порядку чорного хробака, і я скажу майстеру, що ти шукав його. Можливо, я зможу тобі щось цей... Ай, вона, власне, зрадниця, дійсно. Значить, Архімаг помилявся на її рахунок, так? Блейд скілл, до речі, виріс у мене. Золото забираємо. Вона розповіла, що якийсь там супертемний хробак хоче тут з'явитися. Ясно. Давай по мапі, може, подивимося, що нам тут додадуть. Ого, тут данж капітальний. Мені десь сюди треба цілий данж прийдеться чистити. Джоні готовий. Що тут у нас? Містер Скелетон хоче щось протидіяти, а? На вас піде, напевно, таке закляття. І такі два удари мечем. Скелетон хоче щось дійсно протидіяти. Оба. Зарубав Джоні потужний удар. Просто надзвичайний. Так, попереду якась там серйозна штука. Я бачу привида, по-перше. Трьох привидів. І тут клятий некромант ще здійснює провокаційну тусовку. Даю два удари вогнем. І удар мечем. Просто Джоні як самурай його розрубав. Ого, в нього резист файр штанці. Давай сюди. Сноубол. Все. Роби некромантів тут можна, слухайте, набрати, їх накрафтити. І потім продати. У Джоні буде колекція. 26 золота, тільки зберігав щось мало. Так, ну і тут придеться поплавати, так? Мені так здається. Якісь камені, слухайте, готується обряд темної магії. Ритуал справжнісінький. Треба виманювати це все. Виманюю привода. Полетить на мене чи ні? Летить, дивіться на нього. Ще удар магію, немає мани вже більше. Я можу... Фрост не пройде демедж по ним, тому що приводи... Влучив мерзота така. Все, цей привид готовий. Значить, я бачив некроманта тут краєм ока. Цього пробую знищити. Ось і некромант, прикликає скелета. Та не буде проблем, зараз Джоні їх всіх розвалить. Як мавпа газету причому. По скелетону ж спрацює? По скелетону спрацьовує не дуже добре. Скелета героя викликав чи що? Не можу зрозуміти. Готую тоді катану. Так. Вам, шановний. Удар по голові вас очікує невеличкий.
І запас сил ми з вас викачаємо. Це класичний некромант, стандартний, так? Слухайте, з мене викачують ману просто страшне, і параметри. Це я готовий. Стілмейс нічого не міг протидіяти грою такого класу, як Джоні. Ну і далі не зрозуміло, тут якісь загадки, напевно, пов'язані, тому що Варла Стоун Кейдж, але воно зачинено. Ще привид, слухайте, живий. Перший удар магією, другий додатковий. Давайте душу захопимо, напевно. А в мене нема мани на це. Просто так знищую і все. Ектоплазма. Так, давайте, придеться, напевно, камінь використати. Їх в мене, в принципі, багато. Я думаю, ми тут їх можемо знайти. Камені. А, воно ману підвищує. Ой, це не то трохи. Варла Стоун я не хочу використовувати. Ну, Грейтер, ну, жаба дусить, слухайте. Жаба дусить. Фаєр Клеймору треба чимось заряджати. Грант, Грейтер. Ну, придеться оцим, напевно. Придеться оцим. В принципі, поза кадром зможу собі закрафтити, плювати. У мене лишається раз, два, три, чотири, п'ять каменів душ. Чорний використав. Ну все, але зарядки більше немає, Джоні. Треба щось буде думати. Що ти будеш думати? Ти просуваєшся вперед, там, де стоїть наступний некромант. Який ні про що не підозрює. Він отримає два удари вогнем. Це адепт некромантів. І відлітає просто. Staff of Barden в нього був. Separation якийсь. Potion of Sorcery. І Джоні бачить одразу. Перемикач. І щось має відбутися. Не знаю, або брама відчиниться. Тут якусь загадку треба розгадати вочевидь, щоб... А, тут відчинився перехід. Добре. Треба ще перевірити скрині. Які зачинені так само. Оп. Bow of Gloom. Demoralize up to level 11. Непогано. Ring of Frost Shield. Таке собі слабе. Souls Black and White. О, до речі, я книжки не прочитав. І Lesser Soul Gem. Soul Gem мені потрібні. Теорія, що заповнюється данж при тому моменті, коли ти в нього входиш, ну, вона трошки не корелює з тим, як ми... з іншою моєю теорією, а саме полягає в тому, що те, чим ти користуєшся, те тобі і випадає. Причому і в торгівельників, і в всіх інших. Цікаво, що тут за загадка. Джоні, як би це відчинити? Ці камені варла. Може тут можна пірнути? Можна насправді. Є колони якісь, а є перемикачі. Ну і все, камінь мій. Тю. Тут запалилося. Оця штука може, здається, пальнути. Джоні, треба бути обачним. Джоні напрочуд обачний. Він тільки має знайти другу колону, щоб камінь варло забрати. Якщо буде дуже все погано, то камінь я використаю. Насправді перезаряжу зброю. Тут ми, напевно, другий будемо забирати. Оба! Такий стильний стрибок. Тільки я ніц не бачу. Я можу, до речі, кастувати під водою? Можу, але це не сильно допомогло. Чик, другий камінь наш. Загадки, слухайте, дитячі просто. Просто дитячі наші загадки в Облівіоні. І давайте дивитися, де нам треба просуватися. Нам треба просуватися вперед, і там мета нашого візиту, так? Зараз нас зустрінуть тут. Ми можемо почекати годинку, напевно, щоб відновити так само всі наші параметри. Запалити ще світла трохи. Підготувати закляття вогню і попереду зомбі. Я не думаю, що це мета нашого візиту. Мусінус Аліс. Він перетворився на зомбі. Я знайшов Мусінуса Аліаса. Він трансформувався в щось на рахунок живого мерця. І я нічого взагалі не можу з цим зробити. Мені треба розказати про його долю Ганнібалу Тревону в Арканному університеті. Які закляття є? А заклять немає, щоб з ним щось зробити. В чисті в нього Potion of Healing і Potion of Charisma. Ну, але цей Potion of Charisma не допоможе більше мій Мусіанісу Аліасу. І Джоні покидає, напевно, цей данж, тому що тут я більше нічого не маю. Тут, судячи з усього, шорткат зараз буде, так? Давайте. Шикарні квести в Облівіоні. До речі, рахуються найкращими в серії.
Джоні, що попереду? Ще один некромант щось хоче протидіяти. Отримав два удари вогнем. Пробує щось прикликати. Отримає ще два удари мечем і все. Я відчиняю тут ще один перехід. Potion of Healing and Sorcery. Так, і давайте ще тут роздивимося, тому що мені здається, що тут може щось бути. Декілька скринь. Ну, такі собі повшини. Книжки Galerion Mystic і книжки Daedra. Читали, до речі, цікаво. Спати я не буду в них тут в данжі, тому що мені треба... Левел ще ми не підняли, і Джоні, в принципі, виспаний. Що по данжу? А просто тут шорткат. От нарешті шорткат є. Цікаво, що боса якогось не поставили. Ой-ой-ой, Джоні! Ледь-ледь не забув! Слухайте про цю пастку. Так, ну бос мере тут щасливо лишатися. Джоні виконав завдання. Хе-хе-хе-хе, мало мене пастка не роздусила, господи. Буде щось на виході з данжу? Якісь мерзотники будуть на нас нападати? Ніхто не нападає, Джоні з усім впорався. Дуже легке завдання, насправді. Як на завдання архімага. Не тягне навіть. Повертаюся. Здаємо завдання, робимо серію. Напевно, так. І я починаю займатися поза кадром там усілякими чеклунствами і економікою нашою. Так, з тобою вже не треба говорити, мені треба сюди. Ну, мене сюди ніби не пускають. Зроблю сейв, про всяк випадок. Щось, значить, залагало в нас. How are you? Фантастик, кажуть. Фантастично себе всі почувають. Які новини? Новини не дуже добрі, кажуть. Бачу по твоєму обличчю, Джоні. Ну, тому що він в зомбі перетворився. Що? О, Боже, 9 богів. І що, нічого не можна зробити? Яка жахлива доля. Я не можу уявити навіть... стільки життів втрачено. Я дякую тобі за те, що ти пробував врятувати його. Наступне завдання потім можна. Бережи себе, Джоні. Я думаю, наступне завдання будемо потім брати, бо мені зараз треба багато чим зайнятися. По-перше, зняти негативні ефекти, але це можна буде зробити в цьому, в храмі, я сподіваюся. Перезачарувати шмот. Я весь цей час був, до речі, в цій, в меч-хут, який мені взагалі не давав захисту якогось. Shield cap. Добре, і наступної серії ми побачимося, будемо продовжувати наше просування по гільдії чаклунів. Джоні, конжурер. Де наші статуси подивитися? Значить, конжурер, вже серйозне звання нашого героя. Він серйозно має магією займатися. Стильні мешти має і все. Дякую всім за увагу. Oblivion, напрочуд, крута гра. Можна захоплювати душі, а можна не захоплювати їх, можна засвітлювати світло. Правда, Ромулус? Ромулус тут, слухайте, хочу розгадати загадку 9, так? От, ось він, знак чаклуна. Прикольний дизайн і цей. І наступної серії ми побачимося. Oblivion, Джоні, Неревару буде продовжувати свої надзвичайні пригоди.